Олекса Воропай. Звичаї нашого народу. Ніч під Великдень. Колись у селах України парубоцтво мало звичай в ніч під Великдень розпалювати вогонь. Вогонь розпалювали десь на горбі за селом або на майдані під церквою, щоб вогнище було видно на все село, а ще краще, щоб його можна було бачити і в сусідніх селах. Для цього вогню вважалося добрим зрізати в лісі або в ливаді сухий дуб чи суху вербу, бо в сухому дереві нечиста сила ховається. На Київщині звичай велів украсти в жида-шинкаря стару бочку, діжу або колосо від старого воза, щоб було чим розпалити вогнище. На Поділлі парубки випрошували або теж крали якусь дерев'яну річ, але не в жида, а в попа, бо то святий вогонь. Що ж до самого вогню, то є таке народне пояснення. Вогнище під Великдень – то так, як Ісусові присвічували, коли Він мав воскреснути. Але дослідники вважають, що цей вогонь стоїть у зв'язку з весняним очищенням, так само, як і вогнище на Чистий Четвер. Діти і старші люди, що залишаються вдома, спати не лягають. А якщо і сплять, то де-небудь притулившись, бо розстелювати ліжка не годиться, щоб нечиста сила не приснилась. Стараються, щоб світло не гасло, а горіло цілу ніч, бо янголи над селом літають. На лівобережжі в ніч під Великдень ходять на кладовище просити прощення у батька і матері ті, кого прокляли покійні родителі. Прийшовши на могилу, ці люди спочатку хрестосуються з померлими родителями, а потім просять прощення. Якщо в цей час загуде під землею, то це знак, що батько чи мати простили, і земля їх прийняла, а до того не приймала, бо гріх проклинати своїх дітей. Якщо в ніч під Великдень на могилі з'явиться палаюча свіча, то це знак, що душа покійника пішла до раю. В Слободі Никольській на Слобожанщині в ніч під Великдень, хоч і багато людей іде в церкву слухати діяння, але більшість залишається вдома, аж до благовіста. В кожній хаті всю ніч горить вогонь. Ідучи до церкви, кожний дорослий чоловік або жінка бере з собою по кілька крашенок, якими буде обмінюватися з тими, з ким доведеться хрестосуватись. На Київщині існує повір'я, що в ніч під Великдень під час читання діянь усі закляті скарби горять. На Харківщині йдуть шукати скарбів ранком, коли в церкві проспівають «Христос воскрес», бо тоді земля розкривається і скарби виходять на поверхню. На Слобожанщині вірять, що в ніч під Великдень над скарбами горять свічки. На питання, що таке скарб, нам оповіли таке. Скарб – це закляті гроші, що їх кладуть усякі люди – хрещені і нехрещені. Ховали їх у землю біля якоїсь прикмети – кущ, дерези, бузини, калини. Знаходять скарби і біля могил. То, бач, давніше хтось клав. Шукати їх трудно, але є люди, що на те вроджені. Знахарки теж деколи вгадують. Більше радять так, особливо там, де старі скарби, ще від нехрестів. Треба стати побіч прикмети і дожидатись, поки сонце підніметься в ріст чоловіка. Тоді йди і дивись, куди впаде тінь з твоєї голови, там і рий. Як нема нічого, тоді дивись на ту тінь, що ляже від прикмети. І знають, чи пак примічають і по заходу сонця. При кінці світу всі, де не є скарби, будуть являтися всім людям без розбору. Тільки тоді не треба їх буде. Гроші заклинають на 100 літ, а то й на віки. Тільки ті, що на віки, лежать під камінням, як гори завбільшки. Вони теж являються людям, але не аби яким, а тільки тим, яких позначив Бог. Скарби являються козлом або котом, півнем, горять свічею або виходять сопливим дідом і ждуть, щоб їх хто вдарив. І тоді вони розсипляться грішми. Та то тільки такі гроші, що й не заглядишся, як заплатиш за них головою. Цікаве, на наш погляд, ще й таке оповідання про скарби. Один знахар розказав моєму братові, де є заховані гроші, і навчив такої молитви, що він може де завгодно гроші знайти. Тільки безврем'я не може їх взяти. От там, каже,
де колодязь, біля зайців на Реп'яхівці, цілий чувал заритий з грішми, а в зрубі, що під Бунчаківкою, так там, під липовим кущем, де починаються ярок, сім зрізів зарито з золотом, та тільки вони закляті. Брат ходив туди, там дід сивий сидить, що знає всі твої мислі. Ось він і каже моєму братові, що з того, що ти візьмеш, їм срок ще не кінчився, і ти ними не поживишся. А далі каже, отам, де великий міст через річку, так там, як на сажень відступиш, а на аршин вириєш, є казанок з грішми, тільки їм срок через 5 літ, як вийде, тоді візьмеш. І він правду говорив, бо як ідеш, бувало, на Всеношну під Великдень, так на тім місці завжди горить свіча. Про скарби в Україні існує багато легенд і переказів. Це не дивно, бо скарбів у нашій землі є багато. І час від часу декому щастить їх знаходити. Ось, наприклад, повідомлення в газеті. На Мало-Житомирській вулиці, мова йде про Київ, прокладали водопровідну магістралю. На глибині 4 метрів була знайдена кругла мідна чашка, в якій стояла невеличка глиняна посудина. Зачищаючи стіни траншеї, робітник випадково зачепив її. Від удару лопатою в ній утворилася тріщина, з якої посипалися старовинні золоті і срібні речі.